Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу М-Студіо. І з вами програма «Духовне джерело». Сьогоднішній ефір проведу для вас я, протерей Ігор Куцкір, а також зі мною священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря архімандрит Тихон Лютянський. Вітаємо вас, отче Тихоні. Дорогі брати і сестри, нагадуємо вам, що ця передача виходить з благословіння нашого правлячого архієрея, митрополита Мукачівського і Ужгородського Фьодора. Тема, про яку сьогодні ми побесідуємо з отцем Тихоном, це тема нашого з вами внутрішнього духовного життя. І називається вона «Наші страсті». Як ми знаємо із вчення Церкви Христової, людина є духовно-тілесна істота. Ми створені Богом, і крім того тіла, яке є видиме для нас із вами, є ще в нас і невидимий Божий дар, безцінний скарб, заради якого ми, можна сказати, і проводимо тут земне життя, це наша із вами душа. І найбільше попечення християнина має бути саме про спасіння своєї душі. А все інше, як говорить нам Святе Письмо, Господь приложить для нашого із вами тіла. Наше духовне внутрішнє життя, воно є дуже багатогранним. В ньому вирують різні страсті, почуття. І є навіть така спеціальна наука, світська психологія, яка старається, як кажу, трошки пояснити, врегулювати ці всі почуття, внутрішній стан людини. Але, на жаль, вона не основується повністю на вченні Божому. І тому, як кажуть, є деякі її переваги, є певні недоліки. Але сьогодні ми з вами будемо говорити, можна сказати так, про психологію православну. Про той внутрішній стан людини, який відчули на собі святі отці Церкви Христової, які і залишили для нас багато різних повчань саме про внутрішній устрій нашого із вами духовного життя. Наші страсті. Ще раз повторимося, така назва сьогоднішньої нашої бесіди з отцем Тихоном. Як доносять до нас отці Церкви Христової, є 8 основних гріховних страстей, які поділяються, можна сказати, на 2 групи – на тілесні і на духовні. До них відносяться страсть чревоугодія, блуда, сребролюбія, гніва. І інші 4 страсті – це є печалі, печаль, униння, тщеславія та гординя. Сьогоднішню нашу розмову ми основували на вченні 2 святих отців, в основному на вченні 2, хоча багато з них говорило саме про наші з вами тілесні страсті. Зокрема, це преподобний Іоанн Хрестовичник і преподобний Ава Дорофей. Якщо брати визначення Церкви Христової, що вона підрозуміває під словом «страсть», то це є гріховні бажання душі, які заключаються у захопленні чимось, окрім Бога, і при чому ці пориви душі, бажання стали у людині звичкою. Ну, це таке сухе визначення поняття «страсті». Отець Тихон, от трошки роз'ясніть нашим телеглядачам, от більш таке практичне відчуття людини, як вона може відчувати ці страсті. Тому що речення, яке визначає страсті, воно, звичайно, філологічно, добре, все, а от відчуття може бути зовсім іншими. Ну, звичайно, так. Да. От що таке страсть? Насправді, в самому корені цього слова вже заложен зміст. І саме страсть від слова «страдання». Тобто людина страждає, або ми ще то називаємо «хворіє». Тобто страсть – це така хвороба. Духовна хвороба, так, якщо простіше казати. Глибинна, масштабна. Це не просто якась простуда. Якщо брати, наприклад, так зрівняти з нашими звичайними тілесними хворобами, то це не якийсь маленький недуг. Тобто людина простудилася, чи там не ще якісь там бувають такі текучі маленькі хвороби, як у кожної людини. Ні, це глибинні злами в нашій душі, тобто хвороби, які ми називаємо хронічними, патологічними, які вилікувати абсолютно неможливо. Ну, якщо так може порівняти з раковими хворобами, да? Діабет, там порушення артеріального тиску. У нас є дуже багато таких невиліковних хвороб, як їх називають, тобто патології, з якими людина живе. Якщо ламається там метаболізм, обмін речовин в організмі, людина вже на місце якось поставити це не може. З цим треба жити, приймати якісь лікарства. Багато хто хворіє, вони знають, що таке невиліковна хвороба. Це не та хвороба, що людина не може
вести пряму таку життєдіяльність нормальну. Людина живе, працює, якось себе реалізовує, але вона має патологію, яка є ненормою. І дуже важливо розуміти, що з цим прийдеться кожному з нас змиритися, що ми не є людьми в плані духовному нормальними. У нас є цих 8 патологій. Страшних, тяжких. І вони себе якось проявляють, ми про це будемо говорити, але головний такий фундамент осознання того, що вони в мене є, таке от в мене є хвороба, з нею треба жити. Тобто я дотримуюсь якоїсь дієти, я п'ю якесь лікарство, у мене якийсь режим життя міняється, мені там треба якісь процедури проходити раз, два рази в році, якщо я хворію так фізично. Точнісінько так же людина має розуміти свій гріховний стан. У нас є дуже велика проблема в людстві, що от у людей з'явилося якесь поняття норми. Тобто багатьом людям здається, що вони нормальні. Тобто є дуже грішні люди, я там трошечки, там в мене є якісь вади. Тобто люди гріх сприймають як хворобу таку у виді якоїсь простуди, якогось маленького недомагання. Вони не бачать в цьому такого глибинного надлома. І великої біди. Патології. Так. Люди себе відчувають нормальними, і це велика проблема. Люди не відчувають, що вони знаходяться в такій глибокій ненормальності, тобто ці страсті живуть, і це є страшні патології. Тільки осознаючи цей факт, людина може зрозуміти, що таке страсті. До того вона, на жаль, не повністю їх оцінює. Тобто масштаб тої хвороби, тої проблеми, тої трагедії, яка з нами є, в якій ми живемо, людина повністю не оцінює. Тому це дуже важливо, щоб розуміти, що таке страсті, треба їх сприймати на певному рівні. Тобто це такі вже патології, з якими треба все життя жити, якось, щоб повністю не погубити свою душу, та як щоб повністю не загубити своє життя. Людина, яка має фізіологічні патології, вона дотримується певного режиму життя. Це і є наше церковне життя, вся совокупність боротьби з гріхом. Це є от та дієта, той прийом лікарств, якщо зрівнювати, для того, щоб підтримувати життєдіяльність нашої душі. Інакше вона помре. І от цей факт обов'язково треба якось зрозуміти, якось себе переконати. Треба до нього підійти саме з цієї сторони. Інакше не буде правильного поняття, що таке страсть. А виникнення страсті, звичайна тілесна хвороба, від чогось вона є. Буде й та ж звичайна банальна простуда там, від переохолодження, а от ця страсть... Ми її називаємо це генетична патологія. Це гріхопадіння наших прабатьків Адама і Єви. І з цими 8 страстями, з цими патологіями народжуються всі люди без виключення. Живуть до кінця свого життя всі люди без виключення. Вони до кінця ніколи їх не можуть перемогти. Є у святих людей... Коли Бог своєю поміччю, тобто благодаттю, Він може дію страсті в людині призупинити. Тобто вона ніяк не буде себе проявляти. Але сказати, що людина стала зовсім безстрасною, так як, наприклад, ангел, чи, наприклад, сам Бог, ми ніколи не можемо. Ця патологія, вона як даність, в якій ми живемо. Це реальність, це є ми. Це наше СМІ, це наш зміст, це наше содержання. Ми не можемо бути другим. І з цим людині треба змиритися, зрозуміти і навчитися з цим жити. Не якихось ілюзій пітати в тому, що я там, в мене цього немає, або на мене нападає. Наприклад, чревоугоддя на мене нападає, або блуд, або ще якась страсть. Ні, вона є. Це даність, від якої ми ніколи не втечемо, вона постійно є. Вона себе проявляє ізрідка симптомами, які ми помічаємо. Але ці симптоми – це не те, що в мене з'являється страсть. Це показник того, що вона живе і так чи інакше себе виявляє. Оце дуже важливо розуміти. Це фундаментальна річ. Коли люди думають, що я тепер не страсний, в мене нема тут гніва, все, він пройшов, він пропав, я в ньому там посповідався, більше я не гніваюсь, я вже не роздражительний. І людині здається, що зараз десь той гнів на мене нападає, він звідкись приходить. Тобто вона або прийшла, а потім пішла. Такого не буває. Він є постійно. Просто симптоми оцих хвороб внутрішніх страстей, ми з ними боремось. Ми якось там преодолюваємо проявлення цих страстей. І повністю людина збавляється тільки тоді, коли вже виходить душа з тіла,
і вже у вічності тільки Господь може збавити від цих страстей. І для цього і буде в людей нове тіло після другого, після Воскресіння, після другого Христового пришестя. Це вже будуть нові люди без тих страстей, без тих хвороб. Це буде зовсім нове життя. Ми до нього готуємося. А там уже і тіло інше, як кажуть, і так, внутрішній стан людини інший. Навіть душа без тіла, наприклад, в загробному житті, поки ще немає другого пришестя, чи це ще не повноцінне буття людини. Воно почнеться тільки тоді, коли буде друге пришестя і буде зовсім нове життя. І тоді вже ми позбавимося від цих хвороб. Чому нам потрібно тепер з ними боротися? Тому що, наприклад, запустивши хворобу, ну ніяк з нею не борючися, людина дуже сильно окам'яніває. З'являється те, що називається окам'яненні чувства. Людина зовсім не відчуває гріха. Ми часто це бачимо у людей, особливо у людей церковних, які все життя ходять до церкви. І коли приходить час вже помирати, особливо коли вони лежать вже на смертному одрі, майже там в тяжких хворобах тілесних, діти часто людям, які все життя відходили до церкви, пропонують, що треба пособоруватися, причаститися, посповідатися. І, як правило, старші люди, вони не хочуть цього робити. Кожен священник з цим сталкувався. Так, відмовляються, на жаль, я не вмираю. Оце окам'яніння, люди не відчувають гріха. Саме це тому, що вони не боролися із цією страстю напротязі всього свого життя. Навіть вони ходили до церкви, але процесу противлення страсті, внутрішньої боротьби, як такової, не було. І як результат, а тим більше людина, яка не ходила до церкви. Ми можемо бачити, старші люди, вони так і розсуждають. Навіть коли прийти сповідатися, людині немає що сказати. Виникає зовсім банальна ситуація. Приходить людина сповідатися. Питаємо її: ви грішний? Грішний. Які гріхи? Немає гріхів. Тут все добре роблю, нікого не обіжаю. Починають люди перечисляти якісь свої добродетелі. І це виглядає як ситуація, коли приходить людина до доктора, до лікаря. Він її питає: що ви хворієте? Хворію. Що вас болить? Мене нічого не болить. Ви хворієте? Я хворію. Ви мене вилічите. А що болить? Нічого не болить. І люди в цьому зовсім проблеми ніякої не бачать. Оця дилема, вона виникає тоді, коли настільки огрубіває наша совість, що вона зовсім не відчуває гріха. І це причина того, що людина на протязі життя не боролася з гріхом і мертвіє душа. В чому тут біда? Бог, він може допомогти тільки тоді людині, коли вона хоче, коли вона просить Бога: поможи мені збавитися від гріха. Сам по собі Бог не може людину заставити. Він дав людині право вибору. І завдяки тому, що ми не боремося з гріхом, ми йому не противимося на протязі життя, ми огрубіваємо. І той самий важливий, те прохання, найважливіше прохання в нашому житті, коли ми маємо Богу сказати, що: Боже, поможи мені збавитися від цього гріха, я його бачу в собі, від цього. Ми починаємо казати: в мене немає ніяких гріхів, я нікого не обіжаю, але ти мене, Боже, там щось мені зроби. І тому, щоб не прийти в такий стан окам'янілості, в таке безумие, треба людині обов'язково боротися з страстями. Про що ми говоримо? Для початку треба осознати глибину падіння і тяжість нашого гріховного стану. Це не просто маленькі такі уклонення від норми в якісь там грішки. Ми глибоко знаходимося в гріховному стані, з нього треба виходити. І ми не вийдемо за все своє життя. До кінця життя ми залишимося з цими патологіями. Але якщо ми будемо то розуміти, ми будемо їм супротивлятися, ми зможемо Бога попросити, і в кінці життя Господь нам обов'язково поможе. Що ця духовна внутрішній стан людини, ця духовна боротьба, звичайно, як ви кажете, підведемо такий невеличкий підсумок, вона має початися з того, що людина має признати за собою ось цей свій гріховний стан, тому що ті всі наші, як ми називаємо, гріхи, там, збрехав, там обсудив, украв, це можна так порівняти, грубо кажучи, із айсбергом. На вершині моря показується невеличка його частина, а основна його маса знаходиться під водою. Так само і в нашому внутрішньому стані знаходиться ось та велика біда, та страсть, яка вже просто потім виливається у ту чи іншу нашу гріховну дію. У книзі, старозавітній книзі Святого Праведного і Іова Багатостраждального, є такий один вислів, де говориться, що гріх, от іменно оця страсть, це є мраво-лев, тобто мурахо-лев. Мураха, ми знаємо, це маленька тварина, лев – це велика і зла
така опасна для людини, і зустріч із цією твариною може бути смертельно опасною для людини. Отже, як говорить нам у цій книзі Іов Многостраждальний, що іменно гріх він починається з такого маленького, як небезобідна така комаха, як мураха, яка може перерости з часом, якщо людина не бореться із цим усім гріхом, не визнає його за собою, не хоче навіть побачити, що вона є гріховна, вона може перерости в такого страшного звіра, як лев, і потім, звичайно, вже з ним боротися набагато-набагато важче. Наші страсті, саме така тема, сьогодні ми говоримо з отцом Тихоном. Нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що наша програма має, як кажуть, зворотній зв'язок. Періодично на своїх екранах ви можете бачити електронну скриньку, а також номер, на який можете надсилати свої смс-повідомлення із пропозиціями, побажаннями для наших послідуючих передач. Отже, говорячи про наші страсті, розпочнемо безпосередньо про першу із них. Всі вісім ми не зможемо фізично охопити сьогодні, і тому звернемо основну увагу на першу страсть, яку виділяють нам святі отці, це є страсть чревоугодія. Зараз у нас період Різдвяного посту, ну і вона, можна сказати так, актуальна, те, про що ми маємо, як кажуть, думати і з чим ми маємо вести боротьбу. У преподобного Йоанна Лєствічника, якого ми згадували на початку передачі, книга його Лєствіця, яку ще називають другим Євангелієм, особливо для монашествуючих людей, там описано різні гріховні пороки, ті ступеньки, по яких людина, борючись з чим, людина восходить до Господа. 30 різних глав є в цій книзі. Буде у вас можливість, бажання, будь ласка, перегляньте. Це дійсно дуже корисна у духовному плані книга. І ось 14 глава у преподобного Йоанна Лєствічника посвячена саме страсті чревоугодія. І так дуже заглав'я цієї 14-ї розділу дуже таке цікаве, як написав преподобний Іоанн, «О любезном для всіх і лукавом владиці чреві». Саме так страсть чревоугодія називає цей святий отець. Отже, ми знаємо із повчання святих отців, що чревоугодія, воно складається з декількох видів. Основні два – це чревобесія і гортанобесія, тому що ми, на жаль, не розуміємо, в чому заключається оця страсть чревоугодія. Дехто каже, ну це лише просто переївся там. Але насправді це набагато глибше, ніж просто переїсти один чи другий раз. Отже, отець Тихон, яка різниця от у цій страсті чревоугодія між іменно чревобесієм, гортанобесієм? Людина трошки має розуміти ці поняття. Ну, чревобесія – це коли людина просто любить переїдати, їстися багато, як кажуть, до отвала пуза, щоб бути таким ситим з надлишком. А гортанобесія, як його ще називають, лімаргія – це бажання поїсти чогось смачненького. Тобто всі вкусові злішества, які є у нас, і всі наші прив'язаності такі до смаку, кому що подобається, це все відноситься до тої страсті ось лімаргії, гортанобесії. Тут ще дуже важливий момент. От, наприклад, я часто зустрічаюся з тим, що от люди, коли питають, ну, наприклад, що гріх і що не гріх, от гортанобесія, чревобесія, як тепер відрізнити? Що можна їсти, що не можна їсти, як, коли я грішу і коли я не грішу, де ця границя. Оце дозволено, це, наприклад, не гріховне так їсти, а отак уже їсти, наприклад, ту їду, там, чи, як, ну, наприклад, мені смакує якась певна їда. Для того, щоб боротися з гортанобесієм, те, що мені смакує, від того треба відмовлятися. От де буде гріховний, де та границя? Де межа там між гріховним і негріховним? Насправді межі немає. І з цим також треба змиритися. Межі зовсім немає. І то гріховно, і все гріховно. Просто з двох зол треба вибирати менше. Ми вже так устроєні, що нам було б ідеально, ну, зовсім так не їсти, до їди відноситися, як до якоїсь, як машина відноситься до заправки бензину в свій бак. Вона то зовсім не відчуває. Ніякого ні смаку, скільки їй дали, стільки вона їде, так само людина, скільки там з'їла, стільки вона може фізично себе реалізовувати, але в нас такого немає. Нам треба запастися побільше, у нас це емоційне пристрастя, чи до вкусових ізлішеств, чи просто до таких количественних ізлішеств, щоб там побільше з запасом собі там відкласти на ті часи, коли вже не буде що поїсти. Тому
людина, як би вона не їла і що би вона не їла, треба пам'ятати, що завжди там присутня оця страсть. Не буває так, що ми їмо без страсті чревоугоддя. Ми постійно в ній перебуваємо. Для того, щоб обмежити, треба поступово якось ограничити оцю страсть, тобто не все, що вона хоче, не все удовольствие, скільки мені захотілося, стільки їсти. Яких вкусностей мені захотілося, тих, які я починаю їсти. Ні. Тому я себе обмежую. Це не означає, що коли я себе обмежив, наприклад, в якійсь кількості їди або в качестві, що я вже перестав грішити. Ні, я просто став менше грішити. І дуже важливо розуміти цей момент. Я не перестав, я не позбавився, я не переміг в собі чревоугодія або гортанобесі. Ні, я просто почав з ним боротися. Обмежуючи себе трошечки. Придавив його, як кажуть, так трохи. Я йому супротивляюся. І цей процес противління страсті – це є боротьба з гріхом, яку ми маємо вести на протязі всього свого життя. Тобто вона ніколи не припиниться у нас. Так. Тому це треба обов'язково пам'ятати. Як говорить Ава Дорофей, даючи повчання на рахунок саме страсті чревоугоддя, він каже, що гріх по відношенню до цієї страсті заключається у намірі, з яким людина приймає саму їжу. От, наприклад, є така фізіологічна властивість людини – це продовження роду. І тут, може, Ава Дорофей говорить, що якщо людина совокупляється лише заради продовження роду, вона може совокуплятися і просто заради насолоди цього плотського гріха. Отже, дія одна, а намір, із яким людина проводить цю дію, зовсім інша. Так само і у страсті чревоугоддя. Ми не можемо, щоб не їсти. Ми не є з вами безтілесними ангелами, яким не потрібна їжа для тіла. Але той намір, із яким ми приймаємо їжу, він і визначає, як кажуть, трошки визначає цю межу між гріхом і між, кажуть, безгрішим. Є така навіть у народі поговорка така, що ми живемо заради того, щоб їсти, чи їмо заради того, щоб жити. Але продовжуючи далі об'ясняти цю страсть, ми обов'язково маємо сказати, що крім чревобесія і гортанобесія, як говорив отець Тихон, є іще у цьому, у цій страсті таке поняття, як тайноєдєння. І преподобний Ава Дорофей говорить, що тайноєдєння – це не лише тоді, коли людина десь там сховалася від когось там і поїла там в неназначений період часу там чи ще щось. Тайноєдєння – це тоді, і ми багато із нас грішають цим гріхом, коли ми на людях кажемося, що ми є утримані від їжі, ми постимося, там ми мало їмо, а коли немає поруч із нами людей, ми, як кажуть, повністю віддаємося у владу цієї страсті. Ось це також є такий невеличке відвідвлення від цієї страсті, і називається воно по-церковному це тайноєдєніє. Ну і ще, і звичайно, вживання їжі, яка може бути шкідливою для людини, це також є гріхом, яке пов'язане із страстю чревоугодія. Ну, наприклад, той же алкоголь надміру, там, чи вживання наркотиків, чи ще чогось. Ну, те, що явно шкодить людині. І говорячи про чревоугоддя, ми маємо звернути свою увагу на те, чому воно є шкідливим для людини. Ну, просто переїстися, ми розуміємо, там, чи їсти щось погане, це шкідливо, тому що це нашкодить нашому здоров'ю. А як же воно шкодить нашій з вами душі? У святих отців є таке поняття, отець Тихон, як чревоугодник – це людина, яка не здатна ні до чого духовного. Чому? Ну, звичайно, тому що це найпростіший, саме легше. В чому людина має проявити свою свободну волю. Адже для того, щоб вести духовне життя повноцінне, треба цей інструмент свободної волі, тобто право вирішувати, що я буду робити. У нас же всі люди дуже люблять говорити про свободу, про свої права людей, про право реалізації самого себе. У нас навіть свободу, життя декларують в якихось таких, абсолютно незрозумілих моментах. Свободу реалізовують незрозуміло на чому. А по-справжньому свобода реалізується тільки тоді, коли ми починаємо утискати гріх, який нами володіє. Адже гріх, гріховна страсть, вона є властелином. Вона захватує нашу свободну волю і нею керує. Тому що цей інструмент, ми віддаємо їй владу. От своїм бажанням. Просте бажання, воно таке необхідне, людині кожен день треба поїсти. І навіть смакові пристрасті наші,
Вони з того розвиті, що ну, нормальна їжа, не зіпсована, не спорчена, вона буде мати певний смак. Їда, яка псується, вона має зовсім другий смак. Тому смакові особливості вони також важливі для того, щоб розрізняти ці особливості їди, яку ми потребляємо. Але наша страсть, вона то використовує зовсім в другому руслі. Тому оцю свободну волю, яку ми віддаємо своїй страсті чрівогоді, скільки хоче, ну, наша пристрасть, стільки ми її їмо, і того, що вона хоче, то ми їмо. Щоб забрати цей інструмент, котрий нам Бог дарував, людина мусить своїм розумом то зрозуміти і сказати собі ні. Отут людина по-настоящому починає реалізовувати свою свободу, свободу вибору. Ось мені хочеться, в мене є ця пристрасть, в мене є бажання, а я йому кажу ні. І це самий простий і самий легкий спосіб для того, щоб якось почати користуватися цим інструментом. Тому що набагато важче молитися, набагато важче читати, розуміти духовну літературу, вникати. Я не говорю вже слідкувати за собою, за своїми емоціональними реакціями, які як другі страсті проявляються. Для цього ну, потрібен цей інструмент свободної волі. Якщо ми не навчимося ним користуватися, що з того, що ми його маємо? Це як музичний інструмент. І за того, що ми його маємо, що ми там будемо клацати по кнопочкам чи бренькати по струнам, музики ніякої не буде. Музика починається тоді, коли це робити правильно. Тому ми маємо оцей чудовий інструмент. Тобто ми маємо цю свободу, її Бог нам дарував. Її диявол не може нарушити, хоча він через страсті намагається поработити кожного з нас, зробити своїм рабом. Але людина може освободитися, маючи цю унікальну способність. І Бог не може нарушити цю свободну волю. Оце унікальний дар для людини. І щоб навчитися ним користуватися, потрібно людині для початку на самому простому способі. Тобто, як ми вчимося самому простому чому? Це ходити, говорити. Так людина може реалізовувати себе в житті. Точнісінько так же в духовному плані, щоб себе реалізувати як духовну особистість, людині треба перші кроки робити через піст. Через боротьбу із своїм чревом. Так. Тому що якщо подальші наші передачі ми плануємо про інші страсті, то там буде набагато важче боротися з тим же гнівом і з тою же унинням чи гордостю. А чревоугодія – це, як кажуть, ну, перша ступенечка, з якої треба починати цю духовну боротьбу. Ходити і говорити для людини. Да. Крім того, преподобний Іван Лєсвічник говорить, що чому людина чревоугодлива не здатна ні до чого духовного. Тому що вона подібна до перекормленої птиці, яка ніколи не може швидко злетіти або взагалі не може злетіти. Ну, це таке духовне порівняння Святого Отця. Говорячи про страсть чревоугодія, обов'язково треба, ну, кажуть, знати, чим вона бореться. Тому що просто розказати, що є така страсть, і з нашої сторони це було б трошки ну, не зовсім добре. Ми показали, що є гріх, що він поганий, але от як боротися з цим гріхом, ми також маємо знати. І, звичайно, першу чергу для боротьби із будь-яким гріхом нам потрібна Божа допомога. І цю Божу допомогу ми з вами беремо через молитву. От як отець Тихон молитва допомагає боротися із цією страстю? От, хоча б конкретно на тривогу. Ви правильно сказали, що дійсно треба не забувати, що поборює людина страсть не завдяки усиллям. Вона користується інструментом свободної волі, вибирає, от я вибираю боротися з гріхом, але на ділі реалізувати людина може це тільки тоді, коли Божа благодать допоможе людині оця синергія, соработничество Богу, коли людина проявляє бажання свою свободну волю, а Бог вже робить все решта. От благодать Божа, вона якраз і призивається. Молитва чим удобна? Тому що ми Бога призиваємо, можемо в будь-якому місці, в будь-якому стані, якби людина чи вона лежить, чи сидить, чи людина хвора, чи людина там, неважливо, чим вона займається, вона може произнести слова молитви і призвати Бога на допомогу. Навіть під час будь-якої праці, тілесної, може, як кажуть, розумово молитися. Так, благодать подається, наприклад, і в таїнствах. Можна піти причаститися, прийти до церкви, поучаствувати в богослужінні. Це також людина напитується благодаттю. Але самий швидкий спосіб і самий дієвий, і підручний, який є у нас постійно, це молитва. Тому, коли людина навчиться не просто надіятися на свої сили, тобто це інструмент свободної волі, це не значить, що я от рішив і так воно буде. Ні. Я вирішив,
тому я прошу Бога обов'язково. І я розумію, що якщо в мене вийде утриматися від їди, це не завдяки тому, що я такий сильний, що в мене таке є усілля волі, така вольова людина з крепким характером, я себе можу заставити. Ні. Це Божа благодать, яку я призвав у молитві, вона допомогла мені посупротивлятися страсті. Не то, що її перебороти або її якось іскорінити, ні. Тільки Божа допомога. Це дуже важливий момент, бо якщо людина буде робити просто на такій самовпевненості, то буде рости сама тяжка страсть, це гординя і самомнення. То це, ну, зовсім друга історія. Ми, коли будемо про це говорити, ми обов'язково до того вернемось. Тому молитва – це обов'язковий аспект отої боротьби нашої з страстями. Ми мусимо призвати Бога на допомогу. Розумієте, що самі ми цього зробити не зможемо. У нас немає стільки сил. У нас є тільки одне, що від нас потребується – це наше бажання, це проявлення своєї волі. Ну і воно проявляється, звичайно, на ділі, тому що не можна сидіти і казати, ой, я хочу побороти страсть і їсти. І в той же час, да, їсти, молитися і їсти. Тобто якісь дії людина мусить реалізовувати. І ще святі отці теж дають нам такі поради, дуже цікаві і, звичайно, дієві, тому що вони самі пройшли через цю всю боротьбу, і їхні слова – це не просто якісь там вислови, які не підтверджені чимось. Це їхнє життя. І ось преподобний Іван Лєсвичник каже, що якщо ти хочеш боротися з страстю чревоугоддя, завжди пам'ятай про те, що не лише ти споживати будеш завжди їжу. Прийде такий час, коли твоє тіло будуть споживати черваки в землі. Отже, завжди май цю думку у собі, у пам'яті, і тоді тобі буде трошки легше боротися з цією страстю. Або ще преподобний Іоанн каже, що пам'ятай завжди про Господа, який, коли страдав за тебе на хресті на Голгофі, йому також давали їжу. Йому дали що? Їжу, ну, саму неприємну. Це є оцет, змішаний із желчю. Тобто їжу, яку, звичайно, людина сама би по собі ніколи не їла. Тому що вона є дуже неприємною. І ось коли ти хочеш переїстися, чи коли ти хочеш, кажуть, побороти цю страсть переїдання там, чи услаждення пищею, завжди згадай, що як Господь за тебе страждав, за те, щоб ти міг визволитися з допомогою Божої благодаті від цих усіх страстей, і, зокрема, від страсті чревоугоддя. Ну, а зараз, отець Тихон, є в нас такі невеличкі запитання, на які багато із наших телеглядачів часто задають їх, і постараємося так, ну, коротенько на них відповідати. Зараз ми з вами знаходимося ще, як я повторюю, у період Різдвяного посту, і тому ці запитання, вони дуже, як кажуть, будуть актуальними, і, можливо, навіть багатьом із вас допоможуть переосмислити, що є таке піст і як от його проводити. Таке запитання, Тихон. Церковні люди зазвичай багато постяться. Ну, якщо брати, то майже півроку у нас із вами церквою визначений період посту. Для чого так багато пісних днів? Це дуже удобний формат, насправді. Тому що, ну, людині упражнятися в цій боротьбі, ну, це самий легкий, самий простий спосіб для того, щоб трошечки навчитися користуватися своєю свободною волею. Якщо ним користуватися по мінімуму, ну, краще робити то, що легко, набагато більше. Бо тому що всі решта способів боротися з другими гріхами набагато важче. Тому так вибрано максимально вже на протязі життя, на практиці церковного життя людям, щоб якось і не зовсім отяготити, тому що якщо все життя, наприклад, навіть в звичайному житті, коли людина там тримає, дотримується якоїсь дієти, там є якісь перерви, там є якісь спеціальні послаблення, так, тому що людині важко постійно знаходитися в чомусь одному. Тому в нас немає, що дуже багато постів. Піст має бути постійним. У нас є послаблення, і тому у нас не багато поста, у нас багато послаблення в цьому пості, це треба розуміти. Тому так милостиво церква відноситься до того. В ідеалі було б набагато краще, якби людина постилася постійно. Чого, наприклад, в монастирі вже більш строгий спосіб життя. Там той піст, він усугубляється
сильніше. Зрозуміло, зрозуміло. Отже, ті 180 чи 200 днів, як приблизно рахують, там, ну, в залежності від того, яким є тривалим Петрів піст, тому що він один змінюється на протязі року, в залежності від того, коли святкується Пасха. І ось ці дні, раз церква так установила, значить, це для нас корисно, і якщо хочемо спасіння, маємо цього дотримуватися. Далі, слідуюче запитання. Зараз ми постимося різдвяним постом. От Різдво – свято радісне, свято торжества. Навіщо перед ним встановлений піст? Ну, перед Пасхою, так, да, страждання там Христові були, але перед Різдвом навіщо поститися? Так само, як, наприклад, піст перед святом Петра і Павла, або перед Успінням Божої Матері. Вже так помічено, що виділити свято постом, воно тоді більш торжественно святкується людьми. Тому що певний термін такого воздержання, коли люди якось постяться, вони підготовлюються, це якось людину групує, людина концентрується, і вже вона то свято чекає. На жаль, ми є люди немощні. Ми одержимі цими страстями, це є, ну, наше содержання. Ми хоч, для нас свято, коли ми задовільняємо свої страсті. Тому цей механізм, він спрацьовує і тут. Людина воздержується, і вже разом з святом приходить і послаблення посту. Тобто, щоб відчути більше радість торжества свята, напевно, і встановлений піст. Крім того, завжди ми ще маємо пам'ятати, що ціль поста – це не просто утримання від їжі, це приготування себе до святого причастя, так? Яке по церковних правилах має прийматися після тілесної також підготовки. Таке ще запитання, чи є обов'язковим для всіх людей піст у понеділок? Ми знаємо, середа, п'ятниця – це є пісні дні. От дехто поститься понеділок. Ні, він не обов'язковий. Це монастирський устав. І люди вже беруть з монастирських традицій. У нас навіть, якщо подивитися на календарі, які є церковні, там, де описано, що їсти там сухоєдіння, неварену піщу, ще якусь, вони всі взяті з монастирських уставів. А всі монастирські, вони дуже різні, різняться ці устави. Тому, ну, якось аж так скрупульозно притримуватися, це тобто не є... Тобто для мирянина воно не є обов'язковим. Але якщо людина, як кажуть, дала обіцянку, то вона може тримати піст і понеділок. Да, на згадку, до речі, це піст у монашествуючих, згадуючи День ангелів. Так, понеділок – це день, так як ангели, вони, можна сказати, постійно перебувають у пусті. Ну, для монашества, для мирянина – по бажанню. Побажання. Слідуюче запитання. Чому, у чому насамперед треба обмежувати себе в період посту? Будь-якого посту. Чи це однодневний, чи багатоденний? У чому в першу чергу треба себе обмежувати? В їжі чи... Дуже індивідуальний момент. Саме в тому, до чого людина має найбільше пристрасті. Сам піст, його зміст в тому, щоб навчитися воздержанню. Тобто своїм бажанням сказати ні. У нас є дуже багато бажань. Ну, таких, які нам приносять задоволення. Якщо це людина, якщо людина любить багато поїсти, треба старатися менше поїсти. Ну, якщо людина любить чогось такого смачнішого поїсти, треба їсти їду простішу. Бо тому навіть в пісні їді можна дуже знайти багато ізисків таких кулінарних, тепер це вже не проблема. При сучасній системі торговлі, всього. І досягнення сучасної науки, так що все є. Сплошно від до тому дуже м'яса. Важливо бачити себе, критично себе оцінювати правильно. Тоді людина може побачити, яка страсть в ній більш преобладає. Зрозуміло, зрозуміло. Отже, далі, як поститися хворій людині, якій призначено дієту? Як доктор сказав, дуже важливо все робити, що сказав лікар. У нас велика проблема, що навіть люди, яким призначили дієту, вони користуються цим моментом, але вони не соблюдають строго дієту. Як правило, коли є дієта, там є обмеження в кількості тої їди, там є обмеження, яка вона має бути. Це вона там зварена чи на пару якось приготовлена? Ні. Якщо людям розрішили там їсти скоромну пищу, ну, врачі, то вони починають вже їсти все підряд, не дотримуючись дієти. Їсти там смажене, що якісь там, ну, насправді, якщо бути чесним і дотримуватися дієти, це буде форма посту. Але чесно дотримуватися дієти тої, яку приписав лікар. А не лукавити і не користуватися приписами лікаря для того, щоб... Тобто тут буде користь і спасіння у послушанні, да? Послушанні. Далі, як поститися людині, яка фізично дуже важко працює? Оп'ять же, це все дуже індивідуально. Насправді, навіть люди, коли тяжко працюють, вони можуть легко поститися. Хтось не може легко поститися. Це чисто індивідуальний вибір. Людина має сама оцінити свої сили, свої способності,
в когось виходить. Я знаю дуже багато людей, які тяжко працюють на будові, і вони спокійно дотримуються посту, не мають ніякого дискомфорту від того, що їдять строго, навіть строгий піст, великий піст, без рибної, без риби. Вони спокійно його дотримують без всякого втрати сил, без ще там якогось недомагання чи ще якогось дискомфорту. Тобто Господь дає силу такій людині, да? Яка, як кажуть, трудиться видно, заради спасіння. Як людина себе настраює на це? Як, це індивідуальний підхід. Тому кожен має себе оцінити. Якщо він може, будь ласка. Якщо не може, то він вже має. Зрозуміло. Себе. Як поститися вагітній жінці або кормлячій матері? Так само. Це треба говорити з лікарем. Там вони... у кожної жінки вагітність протікає по-своєму. Комусь треба там посилено питатися, кому не вистачає там вітамінів чи ще якихось там мікроелементів, які є в скоромній їді. Та в таких випадках, коли потрібна спеціальна дієта, треба питати лікаря і дотримуватися того, що говорить. Ну і, звичайно, вже благословення священника повинно бути, так? Якщо ти хочеш взяти послаблення на піст по тій чи іншій причині, щоб, як це кажуть, не було самовольної дія, щоб це було узаконено, як кажуть, благодаттю Святого Духа, так. Подорожуючим послабляється піст, є такий вислів. Це дійсно так чи ні? І знову, тут йде момент, розумієте, як все впирається в що? У нас, щоб всі ці питання підсумувати, звідки вони з'являються. У людей, на жаль, як ми почали на початку передачі говорити, є поняття норми. Тобто є норма, є маленьке відхилення від неї. Нам здається, що ми от, коли ми грішимо, це ми від норми відхиляємось. На самому ділі в нас норми немає. Ми вже глибоко грішні, ми між тими, ми більше грішимо чи менше, ми вибираємо. Дуже важливо розуміти цей момент. І тоді не буде виникати ніяких питань. І по обставинам людина може собі дозволити. Це дуже легко подивитися по тим, хто хронічно хворіє, наприклад, цукровим діабетом. Їм не можна нічого їсти, але якщо стається якесь свято, весілля чи день народження, людина навіть, яка хвора на діабет, вона може собі дозволити з'їсти те, що їй категорично заборонено. Щоб допомогти людям, там, комусь угодити, щоб когось не образити, є обставини, так само як подорож, наприклад, котрі можуть людину понудити, ну, десь зробити якесь послаблення. Зрозуміло, зрозуміло тебе стихом. Можна ще так сказати, що якщо ти не постишся тілесно, або робиш собі послаблення, ти можеш більше поститися духовно. Тобто, як кажуть, більше стримувати себе у чомусь іншому, якщо ти вже даєш собі послаблення на піст. Як поститися дітям? З якого віку? Дітям добре поститися разом з батьками. Якщо батьки постяться, дітям це не важко. Ну, треба їх питати, вони хочуть. Тобто тут має бути вже взаємозв'язок з батьками обов'язково. Так. І, звичайно, дитина має, кажуть, вже трошки розуміти, що таке піст. У нашій церкві практика до 7 років діти піст не тримають. Із 7 років, коли вже є якесь осознання є людини, вона тримає піст. Вживання у піст вітамінів на рослинній основі для підтримання фізичних сил, чи не є це недовірою до Господа? Ну, у нас сказати, що є довіра до Господа, це буде просто, її ніколи немає. Насправді, людина не довіряє Богу повністю, це даності факт. Якщо людина хоче себе підкріпити, там немає нічого страшного. Тому то, що людина, гріховного якщо немає, хтось скаже, що він повністю довіряє Богу, він сам себе обманює. Такі розуміло. Людини, це люди святі. Чи рахуються морепродукти, наприклад, кальмари, мідії, креветки, краби, рибними продуктами, чи можна їх в піст їсти? Ні, вони не є рибні продукти, їх можна їсти в піст. Тільки тут виникає інша вже в нас проблема, на жаль, вони у нас надзвичайно дорогі, так? Ну, якщо так, можна десь, ну, якийсь свято, ну, можна, звичайно, відзначити цим. Відношення церкви до вживання соєвого м'яса чи молока? Ну, напевно, ж такого глобального відношення церкви немає. Ну, а як, дозволяється, не дозволяється? Все дозволяється. Дозволяється. Соя – це не є м'ясо, але продуктом. Людина має сама. Якщо вона бореться з ізисками такими пищовими, то вона має сама собі відказати. Бо їй це корисно, якщо людина любить чогось смачненького поїсти. Ну і на завершення таких цих коротеньких запитань, що би ви порадили тим, хто вирішив поститися вперше? Хто вперше хоче поститися, ну краще підійти до священника. Ми ж починаємо ходити в церкву, поговорити і вже порозсуждати, що як, від чого відмовитися. Тому що може повністю хто зможе піст, ну хто має таке бажання, може дотримуватися його повністю, хтось може частково. Але це треба індивідуально підійти, поговорити, розказати, тому що такого загального правила бути не може. Взагалі піст – це дуже така індивідуальна річ. І вона коригується у кожного по-своєму. Не можна взяти, зробити якісь рамки, шаблони, і вони всі... Розуміло. Дякуємо, отець Тихон, за короткі, змістовні відповіді. Ну і ще така порада, якщо ви бажаєтеся поститися, не бійтеся.
Адже Господь обов'язково вам поможе. І, як кажуть, іще раз ви вже розпочали цю боротьбу, навіть якщо ви впали, тобто оскоромилися, нічого страшного, встаємо, признаємо провину і далі продовжуємо піст. Наш ефірний час завершується. Наскільки ми могли, наскільки Господь нам дав дар, ми з отцом Тихоном постаралися об'яснити вам одну із самих перших страстей – страсть чревоугодія. Звичайно, все залежить від Господа і від нашої волі. Як говорить отець Тихон, нехай Господь благословляє ваші труди, оці труди на духовну боротьбу, боротьбу із своїм тілом, щоб той піст, який ми тримаємо, хто більше, хто менше, він був духовно для нас корисний. Щоб це не була просто дієта, щоб це не була просто якась зовнішня дія, щоб це все ми робили саме заради того, про що ми говорили на початку передачі, для спасіння своєї душі. Дякуємо, отче Тихоне, вам за участь у передачі. До наступних зустрічей, до побачення.